Бойкот футбольного чемпіонату в Росії, премії чиновникам «Нафтогазу» і бебі-бокси. Такі різні теми сьогодні обговорювали депутати з урядовцями у парламенті. Подробиці години запитань до уряду дізнаємося від Ксенії Барвіненко, а вона вже до нас приєдналася. Ксенія, вітаю тебе. Які новини? Вітаю, Олю. Тож, перед годиною запитань до уряду виступив спікер парламенту Андрій Парубій. Він звернувся до міжнародних партнерів України і закликав бойкотувати чемпіонат світу з футболу, який проходитиме в Росії. Мовляв, це було б великим спортивним святом для всіх футбольних фанатів, якби цей чемпіонат не проходив в Росії. Адже ця країна продовжує збройну агресію в Україні, в Молдові і в Грузії. Також Парубій закликав українців не їхати до Росії на чемпіонат світу. Давайте послухаємо. Закликаю всі країни вільного світу та їх громадян бойкотувати чемпіонат світу з футболу в Росії. І застерігаю українських громадян та громадян цивілізованих країн від поїздок до Росії, адже є реальна небезпека бути захопленими в полон російських терористів. А міністр юстиції відзвітував про результати роботи нового закону про відшкодування аліментів. Він повідомив, що вже 400 тисяч українських дітей отримали понад 1,5 мільярда гривень виплат боргів за аліменти. І також нагадав про нові бебі-бокси, які видаватимуть новонародженим. Буквально з вересня місяця по всій країні запрацює урядова ініціатива про надання кожному новонародженому пакунку молока. Це першого необхідного пакету речей і товарів, які необхідні матері в перші місяці життя дитини. Практично у всіх цивілізованих країнах такий формат запроваджується для самої основної цілі – це зменшення дитячої смертності. Схвильовані в уряді і преміями для топ-менеджерів «Нафтогазу». Прем'єр-міністр Володимир Гройсман закликав переглянути або заморозити премії. Відповідне звернення вже направили до «Нафтогазу» і наразі чекають відповіді. Адже, цитуючи прем'єра, це не компетенція уряду, тому що «Нафтогазом» керує незалежна наглядова рада. Не забули також і про дороги. Гройсман нагадав про масштабну програму відновлення автошляхів. А от чи підвищуватимуть ціну на газ, нині в уряді вирішують. Поки відповіді на це питання немає. Олю? Ксенія, дякуємо тобі за роботу. Ксенія Барвіненко з подробицями парламентського дня. Там сьогодні година запитань до уряду.